Вітаю! В ефірі програма «Діалоги». І сьогодні в нас в гостях людина, яка не тільки досконало знає Закарпаття, а й колекціонує старі зображення Мукачева – Ігор Гуледза. Вітаю, Ігор! Розкажіть, будь ласка, як взагалі виникло ваше хобі, з чого все почалось, і чому ви обрали саме Мукачева, фото Мукачева? Так, Олександро, і ваших глядачів дякую за запрошення. Найголовніше це пов'язано з моєю професійною діяльністю. Я екскурсоводом, і досліджувати історію Мукачева чи інших міст, де я проводжу екскурсію, це є не просто хобі, а зобов'язанням. Спочатку старі зображення я зустрічав там в різноманітній літературі, коли готувався до різних екскурсій. І це було дуже класно, бо є можливість порівняти, як виглядало Мукачево там декілька десятиліть, там 100 чи навіть більше років тому назад, і як воно змінилося на краще, на гірше, чи десь, можливо, щось збереглося незмінним, недоторканим. І коли показуєш ці речі на екскурсії, люди дуже добре на це от реагують. То у них ти їм не просто от говориш багато слів, а є ще якась візуальна присутність, своєрідний такий от портал, вікно в минуле або машина часу. Почалося все в 2014 році, коли мій товариш подарував мені перший набір листівок радянського Мукачева. Це кінець 70-х років. І мені здалося, що це буде доцільним не лише просто заховати десь його в себе під подушкою і, не дай Бог, нікому не показувати, а й поділитися цим з іншими. Тому, власне, я їх відсканував і виставив у себе в соціальній мережі. І, власне, з того часу воно ця ідея закрутилася, пішла. Угу. Тобто розвиток почався саме з подарунку? Так, з подарунку. Скажіть, будь ласка, от історія Мукачева. Чому зупинились зараз на Мукачеві? Чи все-таки плануєте і інші міста досліджувати в такому форматі? Можливо, в майбутньому. Зараз мене найбільше цікавить Мукачево. На мою думку, досить таки мало є якоїсь інформації, досліджень, статей, книг, які би могли розкрити досить таки цікаву, насичену історію міста там 20-го століття. Якщо мова йде про листівки, то вони масово почали з'являтися наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. І Мукачево, яке ми знаємо і любимо, центральна його частина, стара його частина, вона в основному сформувалася саме в цей період. Тому, коли ти дивишся на, здавалося б, зараз стару листівку, але на ній ти насправді бачиш молоде Мукачево, то, яким воно було там буквально за деякий період от, перебудови, коли його тільки от збудували. Чому саме Мукачево? Тому що я тут живу, я люблю це місто, і мені цікаво його досліджувати. Тобто це не лише через те, що я там працюю екскурсоводом, і я зацікавлений в тому, що таким чином там мої екскурсії будуть цікавішими, буду більше заробляти. Це ще і воно мені приносить задоволення. Я бачу в цьому потенціал, досить такий от великий потенціал, розказати про місто. Зараз треба розуміти, що за моїми, знову ж таки, спостереженнями, я там не претендую на правду в останній інстанції, але мені здається, що от за оці от декілька десятиліть, і, власне, от викладаючи ці от фотографії, поштівки, листівки в соцмережах, я бачу віддачу. Тобто людям це є цікаво. Люди на це реагують, вони це там лайкають, поширюють. Останнім часом почали ділитися своїми спогадами, що дуже є цінно для мене, бо я там з очевидних причин не можу знати і розуміти контекст там 50-х, 60-х там, чи 70-х років. Натомість є досить таки багато людей, які можуть поділитися тим, що вони бачили чи чули на власні очі. Тобто це таке ще своєрідним є зрізом суспільства того періоду, там, дослідження того часу. Але так само для багатьох це все є нове, незвичайне. Мукачево там
за останнє от століття, воно дуже сильно збільшилося в кількості населення. Тобто, якщо це ми говоримо там до Другої світової війни, це там приблизно 25-30 тисяч населення, і зараз там офіційно трохи більше 80 тисяч чоловік. І за останні ці от десятиліття в місто приїхало дуже багато людей. Це, як правило, там мешканці навколишніх сіл, які там приєднали до Мукачева, чи з інших регіонів Закарпаття. Так само досить таки багато, очевидно, і за меж області, можливо, навіть з інших країн. Тобто ці люди опинилися на новому місті без коріння, і які, можливо, не дуже добре орієнтуються в історії міста, яким воно було раніше. І якоїсь такої, я не знаю, там джерела чи людей, там якоїсь команди, яка могла би чітко показати, пояснити і розказати, що Мукачево змінювалося так, воно було таким раніше таким, зараз воно стало таким. Цього, на мою думку, бракує. Я не є якимось там професійним істориком чи дослідником, я більше намагаюся привернути до цього увагу людей. Можливо, знайти якесь коло однодумців, які би далі можна було оцю прогалину в знання місця, їх заповнювати певними там відомостями, фактами з історії Мукачева. Угу. Я так розумію, у вас вже є своя маленька колекція, чи навіть уже не маленька. А розкажіть, будь ласка, як ви її поповнюєте? Звідки ви берете фотографії? Чи є люди, які допомагають вам їх збирати, знаходити? Орієнтовно десь біля сотні старих зображень у мене є. В основному це поштівки, листівки і трохи старих фотографій. Досить-таки спочатку складно було їх знаходити. Я банально просто не знав, де це все шукати. Але методом спроб і помилок. Тобто, там мені вдалося знайти і певні ресурси, джерела, які там займаються колекціонуванням, перепродажем. Згодом я познайомився з людьми, які займаються колекціонуванням старих зображень набагато довше, і у них колекція насправді значно потужніша, ніж у мене. Дуже багато те, що є в моїй колекції, я знайшов, купив на закордонних різних аукціонах. Багато зображень Мукачева можна знайти там в Угорщині, Чехії, Словаччині чи навіть в сусідній Польщі. І з часом так з миру по нитці мені вдалося сформувати там якусь певну базу, якої, ще раз повторюся, я це не приховую, я цим всім ділюся. І десь в один момент я зрозумів, що так само багато мукачевців, у них є родинні фотоальбоми там різних поколінь, батьків, дідусів, прадідусів і так далі. І там зображені не лише близькі їм люди, там є відбиток тої епохи, того періоду. Тобто, якщо їм це цікаво, тому що там це історія їхньої родини, то для мене це ще цікаво те, що там можна помітити там якісь елементи Мукачева, які там були зроблені, там чи зараз відповідно змінилося. Тому власне я і зробив таку спробу розказати про цю ідею якомога там гучніше, голосніше, ширше, що якщо у вас є якісь такі родинні архіви, і ви зовсім не проти ними поділитися, оригінали я не забираю, вони мені не потрібні, тобто я лише оцифровую те, що там дають, те, що дозволяють, то те, чим можна поділитися. І таким чином намагаюся наповнити візуальну базу, як виглядало раніше Мукачево. А соціальні мережі чи якось сприяють в пошуках? Легше знаходити людей таким чином? То, власне, вони лише і сприяють. Тобто все це завдяки якраз і соціальним мережам. Тобто в тому ж самому 2014 році досить такий буремний, важкий і водночас важливий рік для України, коли хотілося чогось зробити, якось прислушатися, якщо можна вжити таке слово. І спочатку в мене зародилася ідея, аби провести низку безкоштовних відкритих екскурсій для Мукачева. Ця ідея виникла в Ужгороді, в обласному центрі, декілька років перед тим. Вона досить багато років там і протривала. Майже одразу з'явилася в нас і в Мукачеві, але через певну кількість разів взяла якусь певну паузу. Тому в 2014 році власне, я вирішив цю ідею знову втілити її в життя, трохи відродити. Спочатку власними зусиллями там раз на місяць анонсував, проводив оголошував якусь певну тематичну екскурсію, і хто приходив, для тих безкоштовно її проводив. Потім до мене долучилися інші мої колеги. В 2015 році ми провели досить такий, як
ну, мені здається, цікаве святкування Дня міста Мукачева. Була низка авторських екскурсій, денних, вечірніх, потім іще деякий час протривали проєкт відкритих безкоштовних екскурсій. Ну, але згодом я зрозумів, що ця ідея все-таки десь вона себе вже трохи вичерпала, і я вирішив змінити формат. Тобто я перейшов виключно на роботу в соціальній мережі, де, власне, поступово тоді ж в мене з'явилася вже певна кількість якихось матеріалів, де я почав ними, власне, і ділитися. А наскільки добре по фотокартках видно саме історію міста? Як воно змінювалося? Насправді дуже добре. Минулого року я разом зі своїм товаришем, фотографом Романом Жуком, ми реалізували проєкт «Мукачево вчора та сьогодні». Тобто я взяв, відсканував колекцію найвдаліших світлин, фото, там, листів, які в мене були, і ми банально просто взяли і прикладали їх. Тобто накладали старе на сучасне. Таким чином можна іще краще от усвідомити, наскільки добре, там, сильно чи погано, навпаки, от, змінилося місто. Тобто, ну, мені здається, цей проект так само досить добре привернув увагу до архітектурної спадщини Мукачева, до десь, можливо, трохи негативних змін в навколишньому просторі, які там у нас от відбуваються. Ну і заодно от показав людям, ну, типу, от колись було так. І є такі от зараз конкретно зміни. А в який період міста вам подобається найбільше, наприклад, по архітектурі? Ну, напевно, найцікавіше – це от злам, там, кінець 19-го і перша половина 20-го століття. Тоді ж Мукачево було в вирі різних подій політичних, військових, соціально-економічних. Воно дуже стрімко тоді ж змінювалося, зростало, розбудовувалося. Реально на очах там одного покоління, ну, Мукачево з якогось такого невеликого населеного пункту, воно перетворилося в досить таки важливе місто сучасного Закарпаття. Будь ласка, чи є у вас кінцева мета цього колекціонування? Чи збираєте ви якось збираєтесь реалізовувати фото, наприклад, передавати в музей чи продавати? Чи все-таки хочете залишити їх в себе? Правду кажучи, я не впевнений, чи це буде ефективно, у всякому разі, на цьому етапі передати його до якогось музею. Моєю такою великою там, метою чи мрією, чи ідеєю, на яку я зараз намагаюся працювати. Тобто я хочу створити от ресурс, який буде присвячений історії саме от міста. Тобто там можна буде знайти, як і оці всі от зображення, сучасні, трохи старіші, чи там зовсім якісь старі, де можна буде там публікувати якісь дослідження з історії Мукачева. Тобто, банально, я хочу оцифрувати історію міста. Угу. І, ну, зробити її так само доступною, щоб, ну, кожен, хто там хоче про це дізнатися більше, щось почитати, щоб у людей була така от можливість. Я дивлюся на приклади, які є в наших сусідів. Вони дуже добре цим займаються, дуже ретельно оцифровують, відскановують, зберігають. Тобто, і це все, як правило, є або в вільному доступі, або там за певну якусь, інколи навіть дуже символічну плату. Таким чином вони зберігають єдність покоління там у своїй країні, в своєму народі. Щось подібне мені би хотілося реалізувати в Мукачеві. Тобто питання історії завжди є актуальним, свою історію потрібно знати. Ну, якщо її актуалізовувати, то воно буде актуальне. Якщо про неї не говорити, то... Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь унікальні кадри, яких немає більше ні в кого? От кадри, якими ви прям пишаєтесь? Ну, думаю, ні, бо повторюся, то, що колекція в мене насправді не є аж такою от великою, щоб дуже-дуже таким унікальним, в кого нікого немає, то не можу зараз, в всякому разі, пригадати. Але для мене є цінними ті зображення, де показано те, що, на жаль, не збереглося, тобто втрачене Мукачево. Там, наприклад, я можу показати, так? Ясно. Наприклад, старий Мукачевський міст, який був підірваний в кінці 44-го року. Це от це з центральної частини міста, перехід до Росвигова. Або ось оцей от кутовий будинок на Грушевського і космонавта Біляєва. Ну, тобто він так само не пережив періоду Другої світової війни.
ну, якби він зберігся, точно був би одним із найкрасивіших в центральній частині Мукачева. Тобто отакі от зображення, де от можна от, ну, подивитися то, чого зараз немає, вони насправді дуже цінні. Або одне із моїх останніх, верніше, от поповнення, тут Мукачева сфотографовано з літака. Це є початок 1922 рік. Ну, тобто, якщо так от зблизька, не знаю, скільки добре це от видно, придивитися, то, ну, воно зовсім не схоже на сучасне Мукачево. Тобто тут воно ще дуже пусте, мало забудовано і, ну, і так далі. Тобто все-таки є архітектурні пам'ятки, які, на жаль, втрачені? Звичайно. Ми навіть зараз продовжуємо їх втрачати. Це, ну, і мені здається, це ми зараз вийшли в такий от період, коли, ну, реально досить таки швидко і часто або зазнають якихось зовнішніх змін, коли вони втрачають свій первісний вигляд, або перебувають настільки в поганому стані, що їх, ну, простіше розібрати, ніж врятувати. Як би ви хотіли спрямувати от мукачевців на збереження цієї історії? Можливо, у вас є якісь ідеї, чим люди можуть допомогти, поділитися, щоб зберегти дійсно цю історію? Поділитися, допомогти – це, якщо є така можливість, то надати свої якісь там, не знаю, домашні от архіви. Ну, тобто, щоб от розуміти, що ми втрачаємо. Врятувати, ну, напевно, це не дуже доречне слово. Я все-таки, ну, намагаюся поки що лише привернути увагу, це є моя ціль. Тобто, ну, на щось більше, напевно, поки можливостей там чи ресурси не вистачає. Мені здається, що, ну, мукачівці не є, я не хочу, щоб склалося враження, то, що там багато мукачівців є поганими, і вони там не бережуть власну історію. Звісно, це не так. Інколи причини можуть бути дуже банальними. Для того, аби там утримувати автентичний вигляд, для цього потрібні кошти. І, ну, очевидно, кошти досить такі от значні. В людей їх може не бути. Або навпаки, можуть бути, але тут друга проблема. Вони хотіли би зберегти, відновити, але не знають як. Тобто дуже сильно бракує людей, які могли би от розказати, показати, що от там будував, колись будували так, використовували такі матеріали, була така от техніка. Ну, якщо зараз спробувати повторити, то можна відновити якийсь оригінальний вигляд. Тобто насправді це, ну, проблема дуже комплексна. Зараз, ще раз повторюся, варто, ну, до неї привернути увагу, щоб люди на це звернули увагу і, ну, почали, можливо, десь самостійно щось чомусь розбиратися, шукати. Ну, або допомогли мені там з часом якийсь би результат своєї роботи, я обов'язково, ну, третє повторюся, це все не приховую, я показую. Чим ви ще хотіли побажати мукачівцям і закарпатцям на завершення? Продовжувати любити місто. Можливо, навіть продовжувати любити його сильніше, досліджувати. Коли довго живеш в якомусь одному місці, то з часом просто перестаєш звертати увагу на деталі. Все стає буденним, якимось звичним, ну, типу, ти просто не піднімаєш голови. Частіше піднімайте голови, відкривайте широко очі, досліджуйте місто, гуляйте ним, намагайтеся його от відчути, і воно відкриє дуже багато секретів. Дякуємо вам за візит, Ігор. Нагадую, що в гостях у нас був Ігор Гуледза, людина, яка колекціонує старі зображення Мукачева. До зустрічі на телеканалі М-Студіо.